Урядом прийнято рішення про виділення коштів Державного резервного фонду для допомоги погорільцям на придбання модульних будиночків. Такі кошти фізично до нас ще не надійшли. Планують до нас уряд їх направити, можливо, в травні місяці, а можливо, в перших числах червня місяця. З резервного фонду обласного бюджету були виділені кошти кожному, хто мав на це підставу і право. Були виплачені за рахунок резервного фонду в сумі кожному погорільцю 31 530. Також додатково з обласного також бюджету було виплачено по 10 тисяч кожній сім'ї, яка опинилася після пожежі в скрутних обставинах за рахунок іншої програми обласного значення. З бюджету об'єднаної територіальної громади ще 10 тисяч було виділено кожній цій сім'ї, а також Овруцькій об'єднаній територіальній громаді допомогла Радужинська громада, яка також прийняла рішення і по 500 гривень виділила кожній сім'ї. В цілому це виходить 53 тисячі на кожну сім'ю. Чому не було передбачено коштів для цих сімей, які в Овруцькій об'єднаній територіальній громаді, на придбання житла? Тому що мешканці, які постраждали внаслідок пожежі, не мали документів, що вони є власниками цього житла. Тобто вони фактично не були власниками цих житлових приміщень. В даному випадку, відповідно до нормативних документів, які діють на території України, кошти Державного фонду резервного використовувати не можна. Тому було прийнято рішення допомогти людям будь-яким іншим чином.